однієї з причин, чому я так хотів відвідати Одесу, це те, що я є частково істориком, і я знаю та читав дуже багато речей про Одесу. І я знаю, що Одеса є перлиною Чорного моря, і це дуже мультикультурне місто. А також Одеса має певні історичні зв'язки з Австрією. Звісно, я хочу, прежде всего, поблагодарити вас, вашу страну, в вашем лице вашу страну, за то, что сегодня она оказывает помощь Украине и полную поддержку. Під час зустрічі ми обговорили головні питання щодо гуманітарної допомоги, щодо потреб, які існують в міста, та як ми можемо допомогти і взагалі, як відбуваються такі процеси під час війни.